Нам дають викройку готову і ми збираємо. Воно складне для нас, ми довго його шиємо, але мусимо шити, щоб хлопці мали що взутися. Військові черевики для українських захисників шиють у Тернополі. В магазині «Ательє. Територія взуття» до волонтерської ініціативи доєдналися ще з 2014-го, коли Росія почала окуповувати Україну. Зараз потреба у взутті знову зросла, тому берців шиють більше. Ще коли тоді Майдан, 14-й рік, то ми теж вже почали ще тоді це шити взуття, тобто в нас вже був досвід. Деякі ми вже мали там кілька пар там на складах, ну, але потім вже якось прийшов той період і відшиваємо ще з того часу. За цей час скільки вдалося відшити пар взуття? Ну, ми так не підбиваємо, але вже, то вже там кілька десятків вже взуття і віддали, роздали. Шиють із наявних на складі матеріалів. На потреби армії віддають взуття безкоштовно. А тим, хто має змогу підтримати і виробництво, і ЗСУ, берці продають за символічну ціну. Ми ще зараз використовуємо ті, що ми мали на складах. Звичайно, що можливо зараз буде проблема в матеріалах, комплектуючих, підошві. Ну, можливо, поки ще тут львівська сторона, ці всі заводи ще поки ще може буде можливість у нас там, наприклад, в підошвах, але поки що ми ще використовуємо це, що ми мали на складах. А хто, звичайно, може і підтримати, наприклад, щоб дійсно ми мали і на зарплатню, і на матеріали, то ми даємо чисто таку ціну символічну – 1000 гривень. Зараз ще шиють зимові моделі взуття, утеплені. Втім, в наявності є і літні берці. Такі за потреби теж шитимуть. Окрім цього, територія взуття може пошити і взуття великих розмірів, адже кожну пару виготовляють індивідуально. Всі зараз працюють для спільної мети – заради перемоги. Скорішого завершення війни і миру. Перемога буде за нами. Україна понад усе.